На сьогоднішній день ми є передовою клінікою, яка забезпечує всі види анестезії, які існують в Україні. Ми сьогодні вийшли на досить високий рівень надання високоспеціалізованої медичної допомоги і маємо можливість на сьогоднішній день працювати з важкими, вкрай важкими хворими, стабілізувати їх, надавати їм адекватну відповідну медичну допомогу. Вони сьогодні не бояться приходити до нас на операції, навіть на планові, на ургентні операції. Вони знають, що будь-який наркоз, який буде застосований в тому чи іншому випадку, він буде максимально комфортний для них. Він для них зробить такі умови, щоб вони себе відчували комфортно і в доопераційному періоді, і під час операції, і в післяопераційному періоді. Сьогодні ми маємо можливість використовувати апарати експертного класу для проведення анестезії. Ми маємо можливість поєднувати різні види анестезії, комбінувати їх. І в цілому отака сукупність всіх цих дій приводить тільки до позитивного результату. Хочу відмітити нашу клініку анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії, кожного, хто вносить свій вклад в наш розвиток, починаючи від молодшої медичної сестри, середнього медперсоналу, лаборанта, лікарів, керівництва нашого закладу. Кожен з цих особистостей створює сьогодні цей єдиний механізм, який в цілому забезпечує безперервну, постійну і дуже ефективну роботу нашого підрозділу.